Конгрес місцевих рад відбувся в Тернополі. Голови громад ставили запитання представникам міністерств, спілкувались через відеозв'язок. На сьогодні 4 заклади загальної середньої освіти області потребують будівництва додаткових укриттів, 17 капітального ремонту і 1 реконструкції, виготовлено проєктно-кошторисну документацію. Чи була б можливість, питання, чи була б можливість ініціювати спрямування у 2025 році субвенції державного бюджету, місцевого бюджету на ці цілі? Як ви знаєте, у 2024 році постановою Кабінету міністрів така субвенція виділяється прифронтовим регіонам території. Представниця Міністерства освіти Інна Кільдерова на це запитання відповіла так. У травні Міністерство освіти надано пропозиції до Міністерства фінансів України, до бюджетної декларації щодо виділення коштів на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти відповідно до актуальних потреб усіх регіонів. Водночас в серпні ми формуємо остаточну бюджетну декларацію, і звісно, що тут ми дуже сподіваємося на підтримку уряду, оскільки питання створення безпечних умов є гострим, актуальним, і це те питання, яке необхідно вирішувати перш за все. Директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома розповіла, що з нового навчального року дистанційну форму навчання запровадять у 4 навчальних закладах Миколинецької та Вишнівецької громад через відсутність укриттів. За її словами, з вересня в області працюватимуть загалом 1219 навчальних закладів. Це на 22 менше, ніж торік. У попередньому навчальному році в нас функціонувало 571 заклад дошкільної освіти. Цьогоріч функціонуватиме 559 закладів дошкільної освіти. 585 закладів загально-середньої освіти функціонувало попереднього навчального року. Цього навчального року буде функціонувати 575 закладів освіти. Також хочу зазначити, що кількість учнів, яка навчалася попереднього року, становила більше 227 тисяч. Цьогоріч кількість учнів, студентів, вихованців, яка навчатиметься в закладах освіти, становить менше 225 тисяч учнів та студентів. Тобто ми розуміємо, що кількість здобувачів освіти в нас зменшилася більше, як на 2 тисячі учнів та студентів. Це насправді є досить велика кількість. Також учасники конгресу говорили про готовність до опалювального сезону. Тернопільщина до нього готова на 65%, розповів директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Володимир Харченко. За його словами, в осінньо-зимовий період в області працюватиме 1138 котелень. 1490 житлових будинків готові, це 65%, і 699 об'єктів соціально-культурного призначення, 64% від загального числа. Проводиться поточний капітальний ремонт інженерних мереж відповідно до тих можливостей, які мають експлуатуючі організації в межах того фінансування, яке виділено, і інші заходи. Зокрема, у місті Тернополі об'єднано локальні районні теплові мережі в єдину систему централізованого теплопостачання, яка дозволить підвищити стійкість мережі у випадку виникнення надзвичайних ситуацій, в результаті чого, в випадку, якщо навіть буде з тих чи інших причин виключений із генерації окремі котельні, все ж таки 93% споживачів міста залишаться з теплом. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.